Феруза Ібрагімова – кримська татарка, переселенка. Активно займається громадською діяльністю. Популяризаторка кримсько-татарських традицій. Власниця закладу кримсько-татарської кухні в Миколаєві. Світлана Швидя – голова громадського об'єднання «Єднання та взаємодія», де надають правову та психологічну підтримку внутрішньо переміщеним особам та учасникам бойових дій. Раніше керівниця проекту – бізнес-інкубатор для учасників АТО. Доброго ранку. Я дякую, що завітали до нашої ранкової студії. І от хочу звернутися до вас. Ви кримська активістка. Ви були дуже активною в Криму, да, коли мешкали. Ви теж там були шеф-кухаром, у вас була своя справа. Зараз ви мешкаєте в Миколаєві. Розкажіть свою історію, будь ласка. Добрий день, Миколаїв. Історія моя – звична історія чоловіка, який жив, родився, рос, любив свою родину. Уважал своих родителей, ничего не делал, чтобы не было стыдно своим родителям и себе. Обычная история обычного нашего гражданина Украины с надеждой на будущее, что мы будем развиваться, что все будет хорошо, что государство наше будет сильным, крепким, что когда-то будет крымско-татарская автономия, восстановится и в составе Украины. Как-то так жили. Активно жили, да. Очень сложные периоды были до развала Советского Союза, потому что я начала принимать активное участие еще с 86 года. Очень многие даже и знать не знали, что тогда было национальное движение крымских татар за восстановление крымско-татарской автономии. В возрасте 17 лет мы уже выходили на митинги, обклеивали листовками Крым, весь Крым. Инициативная группа была у нас очень сильная и мощная. А когда сейчас разговариваешь с людьми, люди вообще в шоке и знать не знали. В 88-87 году мы уже ели русских, пили кровь младенцев, насиловали стариков. То есть то, с чем украинцы столкнулись уже в 2014-2015 году, то, что услышали и то, что пропустили через себя. То есть мы с этим столкнулись очень давно, и не все знали это, и даже многие до сих пор не верят, что вообще такое возможно было. Но пропаганда Советского Союза, она и сейчас сильная, она и сейчас есть. И как-то мы всегда с этим боролись и привыкли бороться, и родители наши боролись. Оно как-то идет из поколения в поколение, видимо, это какая-то кара, наказание Божье. Я не знаю. Але ж, знаєте, з однієї сторони кара, але стійко, да, це життя – постійна боротьба, постійно от, треба боротися, захищати. От ті події, які трапилися в 2014 році, ваша реакція, я думаю, ну, вже не те, що це перший раз. Так, да? Тобто, от як ви відреагували на те, які ваші думки були? Знаєте, нас не то, що нас з дитинства приучали родителі к якоїсь агресії к Росії там, или там, к Советскому Союзу, но папа всегда говорил такую поговорку, что опереться на русского – это все равно, что опереться на текущую воду. Понимаете, мы росли с тем, вот я росла с тем, что моих родителей незаконно депортировали. Папа участник войны был, ну как-то так оказалось, что он оказался в местах депортации. Мама в возрасте 15 лет выкинута. Ну, в общем, ну, это, мы с этим росли. И вот прошло время, когда в 2014 году мы опять с этим столкнулись, только я здесь была зрителем, а мой ребенок непосредственный, ну, мои дети, они оказались на этой грани, потому что младшая дочь на тот момент заканчивала 10 класс, она мне просто сказала: «Мама, я в русскую школу не пойду». То есть настолько вот это вот сильный был страх это, или воспитание, или нелюбовь. Но, скорее всего, это просто вот нарушение каких-то моральных принципов. Тут ты себе жил, в Украине жил, и тут раз пришел чужак, и ты должен под него подстроиться либо подделаться. Дочь военнослужащая, она, ну, естественно, не пошла в российскую армию.
ну, как бы, ну, это все естественно. И вот получается, что я прожила между родителями и между детьми и оказалась в аналогичной ситуации. Ви, ваша родина, ви мешкаєте в Миколаєві, з якого року ви проживаєте на території? Я от 20 февраля исполнилось 3 роки, як я проживаю в місті Миколаєві. Така собі небольшая дата. Так. До цього год я прожила в Турції, тому що діти волею судьби оказались в Турції. Обі дочери, одна по учебі, друга вийшла замуж. Вони, ну, зараз мешкають там, в Туреччині. Забрали мене к себе. Потом мы со старшей дочерью переехали, ну, вернулись в Украину и приехали в Николаев. Mm-hmm. А младшая дочь учится на факультете журналистики в Турции, так что, коллега, я думаю, да, будете коллегами. Вы, да, поддерживаете связок с теми, кто мешкает в Крыму? Ну, конечно, поддерживаем. Я там життя, да, потому что мы дуже багато чого чуємо, дуже багато чого читаємо, а от дійсно, як воно є насправді, що вам розповідають, яке життя? Чи змирилися з тією ситуацією, яка є там, чи ні? Знаете, статистика изначально, которую давал Мустафа Джемилев, ну, и вообще наши активисты, что на референдум ходило 36,6%, ну, процентов крымчан, она очень действительна. Так вот, люди, которые не ходили и не могли себе позволить даже пойти на референдум, есть такая категория людей, морально устойчивых, они никогда не питали каких-то иллюзий, что что-то изменится, или там что там, ну, никаких иллюзий не питали абсолютно. И сказать, чтобы что-то в их жизни поменялось, угу, либо привыкли они, нет, не привыкли, подстраиваются, выживают, живут. В общей сложности жизнь стала хуже, но вот эти люди, которые не ходили на референдум, они другого не ждали. Та категория людей, которые надеялись на лучшее, на светлое будущее, из них половина уже очень сильно убедились, что это все зря. Остался какой-то процент, ну, процентов 10, наверное, которым камни с неба, но не дома, им все равно абсолютно. Ну, это упорство. А вообще военные там живут хорошо, госслужащие там живут хорошо, потому что у них хорошие зарплаты. Ну, я думаю, что это такая глобальная проблема, которая не только у маленьких людей, у обычных людей вызвала какие-то там... Эта проблема, по-моему, стала мировой проблемой. И стал, да, мировой, и стал мировой кризис. И что такое мы, маленькие люди, там, маленькие народности, или семьи, или маленькие государства? Так, Світлано, ви теж робите гарну справу, ви надаєте допомогу, психологічну, інформаційну підтримку внутрішньопереміщених особ. Ми їх називаємо так, але зараз ми говоримо в контексті кримчан. Скільки у нас їх мешкає на території Миколаєва, вимушених переселенців, і з якою допомогою вони до вас звертаються? Розкажіть нам. Ну, на жаль, у мене немає статистики саме по кримським татарам, але приблизно десь на початок цього року 8,5 тисяч переселенців у нас в Миколаївській області. І так наша організація надає підтримку всебічну, яку тільки можемо, але це зазвичай інформаційна підтримка. Що ви маєте на увазі? Ну, наприклад, самі такі нагальні питання от наразі – це житло для людей. І люди дуже хочуть бути повноцінними громадянами. А переселенці, на жаль, позбавлені голосу у вибори в місцеві органи самоврядування. Це вже б'ємося всі разом в країні над цим понад два роки. І вже маємо зареєстрований законопроект 6240, і за нього проголосували 24 депутати, то маємо надію, що скоро вже якось ця проблема буде вирішена. Тому що, ну, це дійсно дискримінація, і завдяки цьому люди, ну, багато чого втрачають, тому що, ну, ми знаємо, що депутати перед виборами десь там їздять по своїм округам, щось звертаються до людей, якось надають допомогу, дійсно надають допомогу. І люди, бачачи цю роботу, голосують за цих депутатів. І ми не можемо це сказати про якраз переселенців, тому що вони, ну, в даному випадку ніхто. А це дуже є, ну, якесь таке приниження по відношенню до цих людей.
Чи є позитивні історії? От, можливо, ви спілкуєтеся з тими, хто все ж таки знайшов себе, вирішив проблему із житлом, має роботу. От, може, от ви розкажете нам такі роботу, так. З роботою нормально, так? Я розумію. Роботу, хто хотів, то вже знайшов. І продовжують шукати. У мене дуже багато є знайомих і друзів серед людей, які до нас приїхали із Криму і не з Криму, то щось уже там не влаштовує, шукають іншого, розвиваються і так далі. А житлом, на жаль, це трошки проблема, тому що у нас є дві черги – обласного масштабу і міського. Стають люди в ці черги, але якось у нас так виходить, що їм надають пільговий кредит, але потрібно в дуже велику суму принести, і якось так виходить, що за там 3 дні, за тиждень людям повідомляють, що вони мають, наприклад, там 18-20 тисяч умовних одиниць надати перший внесок, щоб отримати квартиру. Тобто квартири є, але за них треба внести великі кошти, які люди, які до нас приїхали з місць, де зараз ведеться операція об'єднаних сил, Це тяжко. І тому зараз також думаємо над питанням, як от зробити, що може без відсоткової, а з якимось маленькою ставкою відсотків надавати кредити на житло. Зрозуміло. А ви казали про місцеві вибори, президентські попереду. Чи зможуть проголосувати? Так, звичайно. Тих проблем таких не буде. Взагалі нема проблем. Не має бути проблем, тому що всього-навсього потрібен паспорт, щоб прийти і зареєструватись, як перевірити себе як виборець. У мене ще до вас запитання, Фурузо. Чи плануєте ви повернутися в Крим, хоча б відвідати його? Я зараз не говорю там, може, в контексті жити. Я не знаю, ваші думки, ваші, але все ж таки. От відвідати родичів, відвідати знайомих. Конечно. Сталкиваешься всегда, на самом деле, из-за здешнего своего активного образа жизни, сталкиваешься с проблемой того, что вдруг там что-то будет на границе. Это немаловажный фактор после известного случая с Бекировым, который поехал навестить мать, да. А его просто забрали и посадили непонятно за что. Только потому, что у него жена активные политические деятели. Конечно, этот страх всегда был и есть, но ехать домой – это все равно дом. Мне абсолютно все равно, что там какая-то тряпка болтается на Крыме, так сказать. Но это мой дом, никуда я от него не денусь, это моя родина. Маленький кусочек его здесь есть в Николаеве, мой Крым. Планирую, будет свадьба, поедем. Какие-то, не дай бог, что-то еще, но только в таких случаях. Пока работа очень, ребенок, внучка, пока. И вы же продолжаете традиции крымско-татарские в нашем месяце, зокрема, в Миколаеве. Конечно. Вы продолжите свою активную деятельность, вы извиты приняли сюда, на эту территорию. Я есть сам такой какой-то, энергетический центр, который по-другому жить не может. И, естественно, там, где есть я, есть мой образ жизни. Мой образ жизни здесь точно такой же, как и в Крыму был. Так, це найголовніше. Світлана, от ми зараз, приклад, Фруза каже, що це мій дім, що я буду їздити, ті, з ким ви спілкуєтесь, вони теж так налаштовані? Приблизно так. Більшість людей, які переїхали, це ж ми розуміємо, що патріоти України. Так. Але там, залишились родичі, може, якісь там уже люди похилого віку, які не можуть в силу обставин переїхати, тому вони повинні десь там в якийсь період раз їздити туди. А от зараз у мене приклад, буквально 2 дні тому їздила з дуже патріотичним налаштуванням, одна це ще учениця бізнес-інкубатора, до того ж переселенка з Луганської області, вона їздила, щоб втілювати проєкти допомоги на територію, яка підконтрольна Україні. Вона повернулася знов в депресію, вона каже: «Свєта, там пахне війною». І це дуже тяжко, навіть такі візити дуже тяжкі. Так, дійсно це так, але все ж таки віримо в душі, що зміниться так, як ми хочемо, в нашу сторону найкраще. Я вам щиро дякую, вам дякую за натхнення, за ту постійну боротьбу, але ви її дуже так сміливо, відважно несете. Дякую вам за допомогу, тому що те, що ви робите, це дійсно важливо.